Вони чекають на дбайливих та люблячих господарів. Одного разу їх вже позбавили турботи, а когось навіть навмисно покинули помирати. Під опіку покинутих на призволяще котів та собак бере власниця одного з притулків у Дніпрі – Ірина Сетенко, хазяйка міні-прихистку «Лучик Надєжди». Жінка практично самотужки дбає про тварин, вигодовує, стерилізує та лікує. Ірина витягла з того світу вже десятки собак та котів. Зараз допомога і руками, і грішми потрібна Ірині. Про пухнастих друзів, котрі так чекають на вас. Наша Ольга Величко розкаже. Рижик, Майя, Тіна та ще декілька десятків муркотиків. У кожного нелегка доля. Когось викинули на вулицю у взуттєвій коробці, іншого навмисно підкинули під колеса автівки, а ще від одного хвостатого відмовились, бо той тяжко хворий. Этот котенок, девочка, они болели вирусним перитонитом. Это надувається животик водой. І если не лечить, ну, в течение 3-4 дней животное погибает. Ми вовремя определили діагноз, вовремя отвезли в больницу. Був каждый день уколи в спинку. Уколи дуже болезненні, їм було дуже больно. Ну, вони вижили. Пані Ірина для усіх цих кицьок – і годувальниця, і рятівниця, і та, що просто почухає за вухом. Жінка – власниця міні-прихистку для тварин. Діточками, діточками. Моллі, це моллі. Зараз от кормлю сирочком дитячим зі сметанкою, потім позже свариться м'яско, курочка свариться, буде потім позже вона кушати курочку. І на ніч опять паштетик, щоб хорошо кормила діток. А цього чорно-білого норовливого вухання Ірині привезли небайдужі. Кота знайшли на вулиці з перебитою лапою. Видите серце? От плямочка, сердечко. Звісно, їм всім потрібна ласка і дім, щоб вони жили в любві, в любящій сім'ї, яка їх ласкала, покупала їм м'ячики, були у них імена, які я іноді забуваю. Оці білобокі красуні 8 місяців. Її врятували з родини, де господарі любили хильнути. Вона стерилізована, грайлива і зараз чекає на свою нову родину. У прихистку Ірини понад півсотні котів, а ще кролик. Від нього відмовились колишні господарі. Є й 30 собак. Наприклад, оцей 8-річний пухнастик Жека. Він ледь не помер на морозі. Знайшли ми його з дівчатками-волонтерами зимою в мінус 25 градусів під церковью. У нього були обморожені задні лапки. У нього, к сожалению, епілепсія. Його в 6 місяців ударила машина, причому ударила вона спеціально. І після цього у нього почалась епілепсія. От зараз будемо давати таблетки. Таблетки даємо кожен день. Опікуватися тваринами жінка почала 12 років тому, коли до неї на дачу прибився вагітний собака. Цуценят Ірина роздала, потім люди самі почали приносити покинутих тварин жінці. І все це переросло у міні-прихисток, де наразі майже сотня тварин. Однак жінка не планувала піклуватися про чотирилапих. До цього успішно вела бізнес. Це парикмахерська. Я там сиділа, працювала адміністратором, була з манікюром, з прическами. Общалась я с людьми, у меня был большой круг общения, мне нравилась моя жизнь. А сейчас я вынуждена тут находиться круглосуточно, я не могу не то что общаться там с подругами, я не могу даже поехать к своей внучке. И самое главное, что у меня нет свободы, я не могу поехать в отпуск, у меня даже нет ни одного выходного. Цих песиків Ірина знайшла новонародженими у коробці на вулиці. Это Норочка. Это Ладушка, а вот это Ланочка. Один уже был при смерти, вот один умер. Ну, а семерых я выкормила соски. Аби лише прогодувати всіх тварин, жінці потрібна чималенька сума. У мене в місяць на питання всіх животних уходить 1060. Ну, зараз запас чуть-чуть є, але він скоро кончиться, буквально через неділю-дві. Я чуть-чуть побаюваюся, що, не дай Бог, настане таке час, що мені їх не за що буде не тільки лечити, а й кормити. Допомогти прихистку може кожен. Донатити можна на картку, номер якої ви бачите на екрані. Бодай декілька гривень врятують від голодної смерті одного пухнастика. А ще вірного друга можна взяти собі. Ми теж з порожніми руками не змогли поїхати. Мій оператор взяв рудого котика. Тепер у пухнастого нова турботлива родина. Будь-будь. Ольга Величко, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».